аранчелету. На кухні цього готельно-ресторанного комплексу на Берегівщині саме готують обід. Цей заклад був одним з перших, що приєднався до програми споживок, ініційованої Іштваном Грежею та підтриманою програмою «Hungary Helps». Від 16 березня для переселенців та нужденних щодня готують 300 порцій гарячих обідів та доставляють їх туди, де забезпечення харчуванням неможливо вирішити іншим шляхом. Спершу обіди доставляли на залізничний вокзал в Ужгороді. Проте відтоді до програми приєдналося більше закладів, тому обіди з цього готельно-ресторанного комплексу доставляють до інших населених пунктів Берегівського району. Станом на сьогодні ми поділили по регіонам між ресторанами ті місця, до яких здійснюємо доставку обідів. Мукачівські ресторатори опікуються Мукачівським районом. Сюртівський доставляє до Ужгородського вокзалу та лікарні. А в Берегівському районі участь у програмі беруть вже декілька закладів. Якщо не помиляюся, то тут до програми споживок долучилися 7 ресторанів. Вони готують щодня близько 1600 порцій обіду. Наш заклад доставляє гарячі обіди у двох напрямках. Один по лінії Велика Бийгань та Батьово, а інший – від Берегова через села Мочола, Чома, Гече та Вари. Під час нашого візиту до закладу у ланчбокси якраз розкладали обіди. До кожного обіду заклад додає ще й свіжі фрукти. З самого початку програми ми розробили меню на 14 днів. Таким чином страви не повторюються. Програма була запланована на 3 місяці, і ми вже отримали підтвердження, що вона продовжуватиметься. Ми цьому дуже раді. Наше меню протягом 14 днів не повторюється. Так ми почали свою роботу і не збираємося щось змінювати. Угорський уряд робить дуже багато для підтримки вимушених переселенців, і тому ми теж маємо докласти ту невеличку частину від себе, що ми можемо зробити. Крім приготування обідів для нужденних, цей заклад на Берегівщині вже від початку війни надає притулок і для вимушено переміщених осіб. Для дітей віком до 18 років проживання та харчування в готелі безкоштовне. Уже з 24 лютого до нашого готелю почали заселятися переселенці. Ми розуміли, що ті люди, які прибувають до нас, у біді. Ми вирішили розміщувати у себе неповнолітніх повністю безкоштовно. І з самого початку забезпечували їх безкоштовними сніданками. Наш заклад прийняв тоді до 70 дітей. Ми переобладнали всі наші зали під можливість проживання. Одночасно у нас перебувало близько 300 людей. У перший час у нас було розміщено до 100 дітей. З 16 березня обіди для дітей забезпечуємо за допомогою програми угорського уряду. Харчування інших вирішувалося нашим закладом. Неповнолітні мешканці готелю отримують безкоштовні обіди у самому закладі, а дорослі після реєстрації отримують обіди від місцевої сільської ради. Родини, які цього потребують, завдяки підтримці угорського уряду, можуть отримати дитяче харчування та інші засоби для догляду за дитиною. Маленьким дітям теж завдяки підтримці угорського уряду ми можемо забезпечити наших мешканців безкоштовними дитячими сумішами, підгузками та засобами гігієни. Але ці запаси вже потрохи закінчуються. Керівник закладу розповів, що вони планують і надалі робити все можливе для того, аби забезпечити переміщених осіб усім необхідним. Але так само важливим є забезпечити робітників закладу можливістю працювати та отримувати стабільний дохід для життя.